Пів на четверту тут може бути якийсь брифінг, і о четвертій. О четвертій тут ну реально може бути достатньо цікаво, тому що зійдуться всі опозиціонери, вони зараз на нарадах. Ми думаємо, що їм робити. Вони зійдуться, і ми підемо. Я пропоную чуштері. Я пропоную зараз піти все-таки перекусити. Ну, хочу, трохи. У мене є приємні новини. Наша французька діаспора попросила в нас повний список техніки, яка нам потрібна для нашої майбутньої студії, яка після закінчення Майдану буде стаціонарною. Ну, ми ж не можемо все життя. Майдан не вічний, ми не можемо все життя там знаходитися. Тому ми подумаємо про те, щоб нам зробити студію десь стаціонарно. Вони попросили список техніки, який нам потрібен, і можливо щось нам передадуть. Дякую вам, наші французькі друзі. Ви просто, щоб ви зрозуміли, повірте, ми не хочемо брати гроші в олігархів. Чого? Тому що ми будемо залежні від них. Нам же цих олігархів і багато. Вони хоч казали про кошти, я кажу, ні, гроші нам не потрібні, тому що нам так легше звітуватися перед вами. Ми вам дамо список того, що нам потрібно, а ви самі з того, що зможете придбати, одну річ, одну, дві, то дві. Ні, я скажу, чому це йде така мова. Питання в тому, що зараз готується відкрити бюджет, програма, яку ми з айтішниками хочемо запустити. Ми прозвітуємо за ті кошти, які нам надійшли, але надалі ми вже хочемо користуватися тою програмою, коли кожна людина, яка там дає там хоча б одну гривню, може спокійно зайти в онлайн, куди ця гривня пішла. Ми хочемо, щоб ми перейдемо, по-перше, на цей режим. Більше того, ми хочемо перевести на це і інших. Так, ми тоді... Давай, покажемо цей, мітинг антимайдану. Так, погано. Так, давай я вийду. Ти хочеш вийти? Може, підемо, потім вийдеш. Що? Потім вийдеш. Я тоді пішов на вулицю, то мені дуже неприємно. Ну, ходімо тоді, давайте зробимо таким чином. Ми зараз підемо, поспілкуємося. Поки десь у нас ще є час. Ми зараз йдемо на антимайдан. Ходімо на вулицю. Ходімо на вулицю, поспілкуємося. Ну що, народ, гукайте наших глядачів із центрального, йдемо зараз на наш антимайдан київський. Так. Таке. Зараз я